Дубль 70-й. Всім привіт! Привіт! З Новим роком вас вітає сім'я 7-11. Хочемо запросити вас на наш благодійний вечір, який відбудеться 9 січня в приміщенні Заводівського будинку культури. Початок о 21:00, вхід безкоштовний. На вас очікує море позитивних емоцій. Хороша музика від наших резидентів. Далі цікаві конкурси, фотозвіт та багато іншого. Щиро раді будемо бачити кожного з вас. А інформація в нашій групі ВКонтакте. До зустрічі!